Під час карантину потрібно дотримуватися певних правил, зокрема частіше мити руки і для дезінфекції використовувати антисептик. Як показує практика, купити готовий продукт майже нереально, тож ідемо за інгредієнтами. Ми завітали до аптеки на Привокзальній площі. Антисептика там не знайшли, однак потрібні для дезінфікуючого засобу складові у продажу були. Спирт вибирають і хлоргексидин або перекис. Попит на антисептики підвищився, так, звичайно. Етиловий спирт, перекис водню, гліцерин та ефірна олія. Все, що потрібно для антисептичного засобу, ми придбали. Нужбу на кухню готувати. Вливаємо весь етиловий спирт 100 мл до тари. Додаємо перекись водню 1 чайну ложку. Перемішуємо. Додаємо гліцерин буквально трішечки, пів чайної ложки. Тепер додаємо олію. Все це перемішуємо. Як бачите, все просто. Декілька хвилин нескладних маніпуляцій і домашній антисептик готовий. Переливайте його у зручну посудину. Добре закоркуйте, ретельно збовтайте і користуйтеся на здоров'я. Етиловий спирт відповідає за те, щоб обезвредити кожу, щоб убрати всіх мікробів, в тому числі і вірусів. Гліцерин – це для того, щоб смягчити кожу, яка може пересушуватися від частого використання етилового спирту. Перекись водорода використовується для очищення, для швидшого очищення поверхності кожи. Ефірна олія не є обов'язковим інгредієнтом антисептика, але вона додасть аромату і зробить його використання більш приємним. Проте дезінфікувати руки треба правильно. Запам'ятайте, так обробляти руки дезінфікуючим засобом помилково. Щоб антисептик зробив свою справу і захистив від інфекції, потрібно ось так. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».